Versace Trench міцно закріпив за собою звання базового елементу гардеробу. Його актуальність не підвладна часу і модним тенденціям. Тренч або тренч-кот є варіацією пальто, чиїм обов'язковим атрибутом є двобортний силует, пагони, відкладний комірець, накладні кишені, виріз ззаду, виточки і пояс. Якщо ви хочете, щоб ваш тренч став універсальною річчю у вашому гардеробі і поєднувався з багатьма речами, то не замислюючись вибирайте бежевий варіант. Якщо любите яскраві образи, то вам не складе труднощів підібрати для себе будь-яке забарвлення пальто. Тренч ніколи не вийде з моди. На його основі ви можете створювати безліч образів, які також будуть відрізнятися за стилем. Поєднуючи тренч з сукнею або спідницею олівець, ви отримаєте спокусливий жіночий образ. З вузькими джинсами чи легінцами – стильний гламур. З широкими брюками або спідницею з геометричним принтом – молодіжний вуличний шик. Так що у вас буде над чим подумати.